Сьогодні голова уряду, виступаючи у Верховній Раді, фактично попрощався з народними обранцями, які завершують свою роботу. Ось що сказав Володимир Гройсман. Я просто хочу подякувати кожному з вас, хто служив весь цей час державі, хто робив це щиро, відверто, хто свої політичні амбіції відставляв в сторону, а приймав правильні державницькі рішення. Я думаю, що такі рішення саме заслуговують поваги. Тому, дякуючи кожному народному депутату, пане голово, хочу подякувати щиро вам. Я завжди відчував і відчуваю вашу підтримку. Наші стосунки завжди були побудовані на взаємній повазі. Я дуже щиро їх ціную. І хочу побажати всім нам, щоб ми з кожним днем були ще більш впевнені в майбутньому, що Україна відбувається як сучасна європейська держава. Мені дуже хочеться, щоб все те, що ми з вами зробили, принесло благополуччя кожній українській родині. Тому всім щиро дякую, бажаю нам успіхів і слава Україні!